Вітаю всіх, це Олекс Кроли. Я вирішив сьогодні взагалі поекспериментувати. І ось повністю експериментальний центр півзахисту. Караваєв вийшов і Беседін. І Соболь, тобто лічені одиниці лише стартового складу лишилися. Це група нападу під нападником і Бурда і Хачараба, більш-менш постійні. Так, ми повертаємося на Нескампійський, Ліанес. Затяті наші суперники, які вийшли з нами з другої ліги. І сподіваємося, що сьогодні ми зможемо це зробити, перемогти їх і в Ла-Лізі. О! Беседін якось, у нього завжди виходить під поперечку прямо забивати. А навіс робив хто? Караваєв, напевно. Ні, схоже на Андрієвського. 18 номер. Так, Андрієвський. Не дарма він вийшов заряджений. Ну, перестрибувати суперників в бесіді не виходить найкраще. Зависати. Майже Роналдо. Динамо Киев have this enviable home record, still undefeated up to now. Одного обіграв, але іншого вже не вистачило завзяття. Гречишки навішує. Куди так засильно? Ж ледве-ледве натис. Ліонес, до речі, в захист пішли, не в лухий поки що, але такий зафолив там хто, Гречишкін. І досить небезпечно, дивіться. Прямо напроти воріт. Ну що це було, а? Це хто, Соболь був? Так, Безус. Знову Безуса кидають на землю. Але арбітр не бачить порушень. Так, Гущан на місці. Динамо Киев. Ну, молодці. And now they can launch a counter. Вже не встигав там
Бесенин за тим м'ячем. Well, так, АПС, хоча раба. Не зрозуміло одне одного вони з Соболем. Та ну капець! Це вже з Бесєдіним. Не може прийняти м'яч. Не то, що прийняти, просто котнути. Що витворяєте, а? Динамо Киев scored early, of course, and the score is 1-0. And it's Bezos. Хо-хо! Оце Бесєдя. Оце ж головастий хлоп. Як хоч ту голову підставляє. І так, і так. Ну, хороший пас від Безоса вийшов. Так, підкрутив прямо у дальній кут. Без питань. Динамо Киев have a couple of goals without reply. It's 2-0. Well, at 1-0 this contest was still nicely poised, but now that it's gone to 2, mindsets are affected a lot more. Winning belief one way and that losing. Що ж, Бесєдіна йде до свого наступного. Та що ви робите, дебіл, я ж кажу. Хоча раба з Соболем взагалі не розуміють одне одне. Got through. That's been leave it clear. Та ну капець. Що довго так буде Бесєдіна до свого другого хет-трика, але лишається небагато, лише один гол. Another show of strength. Динамо Киев in control at half time, 2-0. Already up and running for the second half. Здавалося, ось вже пройде Бесєдін весь захист, але ні. Goes long. And helps available out wide. Oh, it's opened up nicely for him. Oh, that's a fine challenge. Well, the defense got the better of him this time, but I'm sure he'll go again. Just brushed off the ball there. Leganés. Correct. Receiving end of some fairly harsh criticism, mainly about the tactical choices made by the boss. Look, some of the scrutiny is a bit over the top these days, and you're damned if you do and damned if you don't. But he really didn't help himself. His decision making was puzzling, to say the least. Played into the middle. And it's been given away. Out to the right. Gets into some space. Yes. Це вже там Безос прокрадався, але голкіпер забирає. Безос. Леканес have just about everyone back. Ох, який пас вийшов. Clearly they're trying to show. Та капець! Що то не форвард. Андрієвський не влучає в упор. Своєю ж лівою ногою пробував головний. Так, засильно. Тут там
Безус притомився. Шапоренко, до речі, прокачався. Нарешті до 75. Тож, дамо йому шанс. And here's Borja Bastón! Borja Bastón! He's got away with one there. Nice stitch defending, but that'll do. Tries to locate someone up front. Questions were asked, but he's given the answers. Куди ти тікаєш, дебіл? От з вами Шапоренко. Оце так влупив з розвороту. Можна сказати, не дивлячись прямо. Так, не дивився. Просто влупив і забив. Що ж, не забиває Бесєдін, забиває Шапоренко. Borja Bastón. Так капець. Вовтузять наших прямо. Під носом прямо на м'яч, вони не можуть забрати його. 2 minutes to be added on. Gets it upfield. That will annoy the manager. They're making themselves too predictable here. He's got the ball going for goal! Ах, капец! Капец, Вербіч не влучає зі своєї улюбленої позиції. От що значить не докручувати. А Бесєдін так і йде без хет-трика. Але три голи маємо. Та Вербіч найнижчу оцінку отримав за оцей свій промах сьогоднішній. Я думаю, там би навіть Перейра забив з правої ноги. Хоч він і шульга. Так, Атлетіку продовжує вигравати. Донецьк виграв. Ой, Реал Мадрид програв нашим майбутнім суперникам у кубку. 2 очки тепер між кожною командою першої трійки. Так, що там за торги? Може, Андрієвського нарешті куплять? Ні, схоже, це не про нас. А на цьому дякую за увагу. Вболівайте за наших.